Бажаю здоров'я, Олександр Станіславович. Бажаю міцного здоров'я, пане президенте України, Верховний Головнокомандуючий Збройних сил України. Пане президенте України, війська наступального окупування продовжують ведення боїв, мають просування на деяких напрямках від 1 до 3 кілометрів в бік противника. Уздовж цієї лінії фронту продовжуються бої. В цілому ситуація контрольована, всі заходи виконуються відповідно планово. Чогось не вистачає? А всім забезпечення, система логістики працює без боїв. Москальов приступив до виконання своїх обов'язків. Проблемних питань, які потребують вашого рішення, немає. Дуже добре. Щодо обміну фонду, продовжуємо? Значить, продовжуємо поповнювати. На даний час ідуть бої в районі Малого Вогня. Я сподіваюся, там буде взято багато полонених. Дуже дякую. З ранкової вашої доповіді на сході нашої держави зміни є? Ну, суттєвих змін не відбулося. Продовжуються напружені бої на Покровському напрямку, на Терецькому напрямку. Всі ті заходи, про які я доповідав, вони зараз виконуються, ну і тримаються на контролі. Дуже дякую вам. Добре. Всім хлопцям від мене передавайте вдячність. Молодці, що міцно тримаються. Дуже дякую. Так.